Закарпатець Володимир Ньорба – один із 7 фотохудожників, роботи котрих представили на виставці в Ужгородському музеї. Чоловік каже, це спільний фотопроєкт України та Румунії. Їздили по селах, фотографували життя, побут, традиції. Ви бачите, там різні такі побутові сценки, потім одяг, потім такі є культові споруди, дерев'яні храми, які так само є спільним для території Закарпаття, нашого регіону і селажа. Фотохудожниця Адела Русу приїхала з Румунії. Якщо оцінювати ваших фотохудожників, то в Україні зовсім інший стиль фотографії. Відрізняється від нашого інший стиль, інше бачення. Такі виставки важливі, бо є велика можливість показати Румунію всьому світу, як виглядає і що в ній коїться. Важливо, що на фотографіях зображене старше покоління, яке не забуває традиції і матеріальну культуру Румунії. Відвідувач Ілля Грибанич розповідає, фотовиставки, де показані традиції інших народів на Закарпатті, хоче бачити частіше. Такі виставки варто показувати не тільки, скажімо, один раз на 2-3 роки, а частіше, хоча б у півріччя, кожні, скажімо, 6 місяців. І потрібно показувати оці виставки не тільки на території, скажімо, краєзнавчого музею в обласному центрі, але, як ми вже говорили, і в Мукачеві, і особливо там, де проживають румуни. Загалом на виставці, за словами Володимира Ньорби, 7 авторів презентували фотографії, які зробили під час весняного 5-денного пленеру. Експозицію можна оглянути в краєзнавчому музеї імені Легоцького в Ужгороді до 29 листопада. Діана Фуско, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.